Сутичками з поліцією та вуличними безладами завершився марш польських націоналістів. Напередодні до глибокої ночі вони святкували День незалежності Польщі. Попри заборону на проведення масових заходів та численні заклики варшавської мерії скасувати цьогорічний марш, кілька тисяч людей вийшли на вулиці з прапорами, фаєрами та димовими шашками. Через марш націоналістів заблокованою виявилась частина Варшави, зокрема і під'їзди до національного стадіону, який нині влаштований під шпиталь для хворих на ковід. Завершилася хода сутичками, в яких постраждали кілька десятків демонстрантів та поліцейських.